Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про ситуацію на фронті, про Бахмут. Ми говоримо про поставки зброї Заходу та голод снарядний Росії. Допоможе нам у цьому військовий експерт, а також директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Пане Сергію, доброго дня, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас. Хотів би розпочати, напевно, чи не з головної теми, яку про цього тижня найбільше пишуть, це про Бахмут. В інституті ведення війни, зокрема, оцінюючи ситуацію, наголошують, що Росія не вчиться на помилках. Вона, так як вона намагається взяти Бахмут, це і втрати, і сковування армії, і сама ціль, ну, це помилка, і воно не варте тих жертв. Чи ви згодні з цією оцінкою? Коли ми говоримо про те, що Росія не вчиться на помилках, це так. Інститут вивчення війни згадує ситуацію під Лисичанськом і Сєвєродонецьком, де ворог активно використовував артилерію і не шкодував особовий склад для того, аби протискати нашу оборону. Але я згадаю ще інші ситуації. Згадаю ситуацію там війну з Фінляндією, де Радянський Союз закидував по позиції радянськими бійцями. Потім Друга світова, де, власне, є приклади, коли радянська армія наступала так, що, власне, німці бралися за голову, тому що вони не бачили раціональності в діях радянської армії, яка просто лавиною малонавчених бійців намагалася протискати оборону, або коли згадаємо ситуацію щодо штурмування, форсування Дніпра, скільки людей загинуло при виконанні цієї операції. І зараз ця, власне, підходи, вони, здається, вкорінені в основу Російської імперії, зараз вони відзеркалюються в діях і російської армії, яка зараз веде наступальні дії на сам Бахмут. І там дійсно зараз, з точки зору раціонального, немає розуміння, чому стільки людей можна вкласти на там ділянці там на 10 кілометрів і далі по трупам знову кидати на малонавчені підрозділи. Пояснень може бути хіба що одне, яке ґрунтується насамперед на політичній обставині, що там воюють війська Вагнера, які хочуть продемонструвати хоча б якісь успіхи Путіну на тлі стратегічних поразок на всіх фронтах. Тому що якщо ми подивимося відступ з Херсонщини, там втечу з Харківщини, то зараз, власне, оця ділянка навколо Бахмута є хоча б якимось плацдармом для роздування в подальшому пропагандистських успіхів для російської армії з використанням російської пропагандистської машини, якщо дійсно буде певний успіх. Хоча я скажу так, ситуація по Бахмуту є дійсно складною, там триває, власне, бойові дії на виснаження, де ми знищуємо ворога, ворог використовує артилерію, намагається протискатися. Є певні тактичні за весь час, за ці 6 місяців, на певні там метри чи сотні метрів вони просунулися. Зараз ми говоримо там про таке селище Озарянівка, яке знаходиться на півдні від Бахмута. І зараз навколо цього йде така істерія росіян, що от ми захопили Озарянівку, захопили кучу населених пунктів на півдні Бахмута, зараз вже оточуємо Бахмут і таке інше. Але коли ми подивимося на зведення нашого генерального штабу, ситуація виглядає більш спокійно. Ми розуміємо, що дійсно ворог намагається протискатися. Ми утримуємо ці позиції, хоча дійсно там нам потрібні резерви. Я думаю, що зараз якраз день-два покажуть, що ми зможемо цю ситуацію збалансувати з просуванням противника якраз в зоні Озарянівки і Курдюмівки. Натомість інші на інших напрямках домінуємо ми, я правильно розумію? Ну, насправді цей тиждень-півтора вони показали, що особливої динаміки змін на лінії фронту немає, тому що була дуже погана погода, і, власне, проведення якихось наступальних дій з використанням суходольних підрозділів, з використанням навіть гусеничної техніки, був достатньо ускладнений. Разом з тим, коли подивимося на північну, на умовно північ зону там Сватове, Креміна, то, власне, якщо ми навіть побачимо знову ж на зведення генерального штабу, то зона, де Сватове, там особливих змін немає, є активні наші обстріли позиції противника. А коли ми говоримо про
Кремінну, то там є певне просування, тому що Генштаб наводить про те, що ворог обстрілює такі населені пункти, як Червона Попівка і Плющівка, якщо не помиляється. Це означає, що Червона Попівка була під контролем противника донедавна, а це означає, що якщо ворог починає обстрілювати пункт, який відконтролював, означає, що є проти нашої армії. Mm-hmm. Червона Попівка знаходиться недалеко від Кремінної, що є ознакою дійсно дій української армії по цьому напрямку. В Бухаресті завершився саміт. На що нам варто звернути увагу, так, після цього саміту, власне? Так, це був саміт на рівні міністрів закордонних справ Альянсу. Серед іншого поставало питання там активізація заходів, пов'язаних з побажанням України приєднатися до Альянсу. Цей тренд був обговорений на рівні міністрів закордонних справ. А з іншого боку, знову поставало питання про активізацію там економічної, військової, технічної допомоги в Україні. І якщо ми зважимо, що там були чекаю заяви міністра закордонних справ Литви, який сказав про те, що нам треба пришвидшувати передачу протиракетних і протиповітряних комплексів в Україні, було заявлено про допомогу в енергетичній сфері за рахунок підтримки стабільності енергетичної структури України. Ну і, власне, були виголошені спільні підходи Альянсу, які збігаються з нашим підходом про те, що Росія здійснює немотивовану агресію, здійснює заходи, пов'язані з геноцидом українського народу, і, власне, стійка боротьба України має бути надійно підтримана зусиллями з боку країн НАТО, що, власне, головно і відбувається. Так що саміт в цілому продемонстрував незмінність підходів європейських країн до спільної боротьби разом з Україною проти російської напали. Власне, це гарний тренд, який залишається незмінний тривалий час, попри там очікування рашистів, що ось буде зима, і хлопці будуть бігати по своїм хатам, бо якісь температура в батареях різко впаде. Втім, і українцям не варто дуже надіятись, умовно кажучи, що ми завтра будемо в НАТО, адже генсек так Альянсу Єнс Столтенберг заявив, що поки не завершиться війна, все-таки Україна в НАТО не буде. Я правильно розумію? Так, така теза пролунала. Власне, така теза збігається із позицією американської сторони, коли власне вперше Україна оголосила якраз після того першої активної російської ракетної навали було ухвалено рішення щодо приєднання до НАТО, і були це оголошено з українського боку. Так само і речники, і представники політичні США сказали, що поки що давайте забезпечимо, кажучи, перемогу в цій війні. А потім будемо піднімати питання, пов'язане з вступом України до НАТО. Я розумію, що такий підхід ґрунтується на тому, що у частини членів Альянсу є побоювання, що таким чином можуть, умовно кажучи, бути якісь спровоковані активні дії Російської Федерації, але всі ці провокації ми вже знаємо. І там залякування ядерною зброєю, залякування хімічною зброєю, там і терор проти місцевого, проти наших сторони, ми знаємо, включно ЄС. І, власне, це вже знає Захід. Тобто, вже, власне, далі підвищувати ставки росіянам вже немає. Питання лише в тому, що зараз європейці, американці мають бути більш тісними і в єднанні щодо швидше позбавити Росію взагалі погрожувати зброю. Це єдиний зараз важливий напрямок руйнування російської армії, аби повністю позбавити Путіна, вирішувати будь-які свої цілі військовим шляхом. Ми це, власне, всі розуміють, і тому якраз такий акцент, що давайте зараз розіб'ємо російську армію, що суттєво все спрощувати, якраз він є єдиним для європейців і американців. А ми, в принципі, дійсно хочемо ще отримати додаткові гарантії за рахунок сил Альянсу, але думаю, що на поточному етапі це буде ще нам цього продавити не вдасться. Але ми демонструємо свої зусилля в іншому напрямку, саме на лінії фронту. І є ще один такий хороший тренд, це те, що нашу протиповітряну оборону будуть посилювати. Це свідчить і, зокрема, про те, що США уклали на 1,2 мільярди доларів контракт на поставку насамсів. Скільки їх буде в нас і коли чекати найближчу вже партію? Тобто частину ми вже маємо, а коли будуть наступні?
Ну, дійсно, ми говоримо, що цей ризик постійних повітряних атак з боку противника дійсно спричинив якісні зміни в наданні європейської американської допомоги для України в посиленні протиповітряної оборони. Ми зараз маємо таку цілу ланку комплексів, які ми вже отримали. Ми отримали там німецькі АРСТ, ми отримали дві батареї на самсів, ми очікуємо надходження хоуків. Це комплекси, які були попередниками Петріота, і триває дискусія про Петріоти. І зараз фактично і європейська, і американська промисловість починає активізувати виготовлення комплексів. Тому що тут яка парадигма. Те, що можна було передати з існуючих комплексів, вони нам передали. Навіть той же комплекс АРІСТ, це був комплекс, який забраний з єгипетського контракту. І зараз німецька компанія Діль Дефенс просто, як тільки вона виготовляє нові пускові, вона буде їх відправляти нам. Тобто цей процес пов'язаний з потужностями оборонної промисловості. І така сама ситуація з насамцями. Вільних насамців просто не існує. Нам передали два, які були так само з одного закордонного контракту. І зараз компанія Raytheon і норвезька компанія Kongsberg зараз працюють над виготовленням наступних комплексів і виготовленням ракет. І, власне, якщо ми говоримо про додаткові комплекси NASAMS, то вони, якщо зважити на графік виготовлення, попередньо було оголошено, що це буде 24-й рік. І тому у нас, мовно кажучи, наступний рік треба заповнити за рахунок, скоріш, комплексів «Хоук», які вже багато зберігає є на зберіганні американської армії. І саме за рахунок збільшення нашої ППО, за рахунок оцих «Хоуків», там якщо там 60 комплексів передадуть, то це буде суттєве посилення. Плюс надійдуть, я думаю, АРІСТ, які будуть до виготовлені у німців. І, власне, триває така ж дискусія з французами та італійцями про комплекс САМТ. Це комплекс, який вже стоїть на збройні країн НАТО. Там 15 комплексів таких є на чергуванні у Франції, 10 є в Італії. І фактично комплекс САМТ ми хочемо отримати, тому що він єдиний з усіх зразків може боротися з балістичними цілями, тобто збивати іскандери, там точки У, тобто ті ракети, які летять дуже дуже швидко. Тому якраз Зеленський звертався до Макрона з проханням пришвидшити ухвалення рішення про передачу Україні комплексів САМТ. Так що в будь-якому разі ця мозаїка нової ППО у нас складається. Хоча й наші існуючі зразки БУК і С-300 достатньо ефективно борються з цілями противника, якщо ми побачимо на статистику збитих цілей. Пане Сергію, я хочу уточнити, коли йдеться про 8 насамців, це не йдеться про 8 установок, правильно? Це йдеться про 8 батарей, тобто кожна батарея – це від 3 до 6 установок. Я все вірно розумію? Так, коли ми говоримо, умовно кажучи, про що нам передається, то ми сприймаємо, що передається в будь-якому разі комплекс. Комплекс, який має в своєму складі декілька батарей. Тобто, умовно кажучи, там 3 ж, там від 3 до 9, коли збережності, 2 засоби виробництва, це завершена одиниця, яку можна, умовно кажучи, розгорнути, вона буде виконувати бойове завдання. Коли ми говоримо про випускову установку, то, звісно, це не так. Пан Сергію, інше питання щодо патріотів, які намагались передати Німеччина Польщі, чи Польща потім хотіла їх передати Україні, поставити в західній частині, аби убезпечити так і, зокрема, наше, і, зрештою, своє небо. Як гадаєте, чи ми отримуємо їх, чи НАТО все ж не дозволить поки доставити патріоти? Комплекси NASAMS і комплекси Patriot були в наших перших заявках до Сполучених Штатів навіть ще до початку активних бойових дій. Тому що ці комплекси надзвичайно ефективні з точки зору збиття і балістичних цілей, і крилатих ракет, і безпілотних комплексів. І оця остання динаміка, зокрема, ситуація пов'язана з можливістю передачі німецьких комплексів, вона показала, що ми, власне, достатньо близько підходимо до етапу, який може бути передумовою для отримання Україною цих комплексів. Ситуація з Німеччиною, вона додала нових
детали в цю історію, тому що Німеччина хотіла передати для захисту Польщі два комплекси Patriot, але, власне, ці комплекси були з німецькими військовими, це, власне, були зі складу німецької армії. Але це означає, що у Німеччини, як виявляється, є комплекси, які можуть бути передані іншим країнам, і тому, якраз ця пропозиція Польщі передати їх Україні, вона може мати продовження з тим, що без німецьких військових, якщо є комплекси, просто треба активізувати процес навчання, підготувати інфраструктуру і таким чином створити перший прецедент передачі таких складних комплексів для України, тим більше, що наші повітряні сили сказали, що нам треба лише декілька тижнів, аби їх опанувати. Patriot набагато складніший, ніж NASAMS, тому що він потребує інтеграції значно більшої забезпечуючих систем, але думаю, що це не буде критичною складністю, тому що якщо ми говоримо про те, що навіть якщо цей шлях довгий, цей шлях треба починати з якогось першого кроку. І таким першим кроком має бути рішення якоїсь окремої країни, на що, власне, натякав і генсек Столтенберг. Коли Німеччина сказала, що це, власне, має бути рішення НАТО, генсек Альянсу сказав, що це може бути і рішення і окремих країн, які можуть передавати такі комплекси Україні. Власне, це накладається на потенціал і Німеччини, а ще більше Сполучених Штатів, які мають значну кількість комплексів Patriot у своїй армії, щонайменше 480 комплексів Patriot різного складу є в американців, вони можуть забезпечити таку передачу. Щоправда, на брифінгу в Пентагоні, буквально там вчора, одразу після повідомлення CNN, що Пентагон готовий передавати Patriot Україні, речник Пентагону сказав, що ми поки що не це робити не будемо, ми шукаємо інші варіанти, але вже те, що вже і журналісти, і експерти, і політики, і військові в різних країнах активно говорять про Patriot для України, це, як я розумію, і є важливою передумовою для того, щоб така передача відбулася. Я думаю, що на додачу до Насамсів, до Арісте, до Хуків ми таки отримаємо Патріоти, і це станеться скоріш швидше, ніж пізніше, як ми можемо там уявляти. Ми з вами раніше говорили про те, що Укроборонпром відновив, правильно сказати, якщо не помиляюсь, складати так боєприпаси, так тепер їх показали. А скільки Укроборонпром може таких так боєкомплектів виготовляти? Насправді це дійсно правильне питання, тому що, мовно кажучи, коли ми говоримо про снаряди калібру 152, вони дійсно потрібні, але боєприпас у нас складається і зі снаряду, і з заряду, тобто з гільзи, порохів і таке інше. Те, що продемонстрував Укроборонпром, говорить про те, що вони показують снаряди, які, як на мене, виготовлені достатньо затратним шляхом з використанням точіння на станках з ЧПУ. Точити снаряди достатньо дорого і довго. І попередні всі технології передбачали, що снаряди масового виготовлення мають виготовлятися на станках за допомогою пресів. І, власне, всі технології попередні були за рахунок пресування. І це означає, що кількість снарядів, які може виготовляти Укроборонпром, думаю, що вона не є значною, хоча сподіваюся, що я помиляюся. Разом з тим, ефект від розгортання виробництва снарядів буде такий, коли ми можемо на місяць виготовляти щонайменше від 30 тисяч і більше. Тому що, нагадаю, показники, от ми на день вистрілюємо від 7 тисяч до 15 тисяч боєприпасів великого калібру. Від 7 тисяч до 15 тисяч за день. Це означає, що з такими ж темпами має виготовлятися і ці боєприпаси. Якщо ми говоримо, що Укроборонпром виготовляє там десятки там, чи навіть сотні, то ми розуміємо, що це не ті показники, які говорять про те, що ми зробили ставку на власну оборонну промисловість виробництва боєприпасів. Прагнення Укроборонпрому зрозуміло. Не зрозуміло, чому це робиться так пізно, тому що державна програма розвитку боєприпасної галузі була ще ухвалена щонайменше 8 років тому. І тривалий час, власне, були дискусії, що робити, що не робити. А зараз ми демонструємо снаряди, які виточені на станках з написами фломастером, куди вони мають бути скеровані. Це ідеологічно правильно, але з точки зору промисловості треба більш масштабні підходи, аби розуміти, що у нас дійсно є власна боєприпасна галузь.
Натомість Ентоні Блінкен також заявив, що США розглядають можливість виготовлення так боєкомплектів радянського зразка. Наскільки це можливо, наскільки це може підсилити так нашу армію? Йдеться про ініціативи, які вже реалізуються впродовж декількох місяців. Ви говорите про те, що декілька місяців тому були засідання заступників міністрів оборони країн НАТО з озброєння за участю представників європейської і американської оборонної промисловості. Мета полягала в активізації виготовлення всіх зразків озброєнь, які потрібні на полі бою. Артилерія, боєприпаси, снаряди для гаубиць, снаряди для хаймерсів. І, власне, тому що, ну, як приклад, ті ж джавеліни. У нас був період, коли ми в день вистрілювали 500 джавелінів на добу. 500. А темпи виготовлення джавелінів на американських підприємствах – 2000 на рік. Тобто ми розуміємо цю невідповідність поточним проблемам. Якщо згадаємо про ті ж калібри боєприпасів 155 мм, то, власне, американська оборонна промисловість зараз виготовляє 15 тисяч боєприпасів калібру 155 мм на місяць. На місяць. При витраті, якою казав Жомон, каже, 7-15 на день. Тобто оця геометрична потреба більше, ніж потужності оборонних підприємств, це якраз було поштовхом для оцих зустрічей, створення нової кооперації в Європі американців. Зараз вибудовується, до речі, новий оборонно-промисловий комплекс, інтегрований європейський і американський, з метою збільшити темпи виробництва усього. Але це натівське озброєння, а є ще прошарка радянського озброєння, зокрема ті ж боєприпаси калібру 152 і 122 мм, яких просто не бракує. І зараз окремі країни, зокрема Чехія, Польща, там і Словаччина, і Болгарія, вони зараз поновлюють виробництво цих боєприпасів радянських калібрів на своїх потужностях. Якщо дома з'ява Блінкена якраз має відношення до того, щоб частина європейських країн, які мають потенціал, активізувала виготовлення тих снарядів, які, власне, вже були викуплені Україною для бойових дій, і зараз треба поповнення. Так що думаю, що це якраз і впливає на оці заяви Блінкена, хоча ми так само маємо цікаві приклади, коли є інші зразки, коли беремо радянську техніку типу Міг-29, Су-27, і які використовують адаптовані під них оці західні ракети ХАРМ, які, власне, раніше використовувалися лише закордонних винищувачів. Ми маємо такий симбіоз радянського і західного озброєння для вирішення задань на полі бою. А третій шлях – це, власне, вже перехід на західні зразки, що у нас відбувається від артилерії до хаймерсів і до бронетехніки. Дві треті країни НАТО вже не мають нам що дати з озброєння. Наскільки це критично? Чи це не є такі великі гравці, які можуть так нам дати якусь ключову роль в цій війні? Так, якщо ми беремо там кількість країн НАТО, то ми розуміємо, що це інформація з одного боку є вірна, про яку ви сказали, але ми розуміємо, що це не стосується таких країн, як Сполучені Штати, Німеччина, Франція і Велика Британія. Тобто головні збройні гравці мають арсенали, мають потужності до виготовлення, і навіть якщо ми згадаємо про запаси американської армії, то вони фактично на роки можуть покрити потреби української армії у веденні бойових дій. Так що ця заява з боку представників НАТО, вона скоріше скерована на те, аби самі європейські країни вийшли з летаргічного сну і почали більше витрачати на оборону і на стимуляцію роботи свого оборонно-промислового комплексу. Пане Сергію, дуже дякую. Останнє питання, якщо ви не проти, ми говорили так, скільки ми відстрілюємо, де ми цю зброю беремо, щодо ворога, хотів лише уточнити, чи снарядний голод в нього зберігається, чи, можливо, навпаки, він ще стає більшим, чи, умовно кажучи, Іран його не ліквідував? Коли ми говоримо про противника насамперед, то дійсно ми пам'ятали, що десь влітку вже було дослідження про те, що, умовно кажучи, десь з початку наступного року при темпах витрачання боєприпасів 15 там, тисяч і більше в день, у противника так само починається ситуація, коли у нього бракує боєприпасів. Це дійсно є правдою, включно з тим, що і гармати починають виходити з ладу з огляду на надмірну кількість пострілів, яка здійснюється з російської сторони. І тут намагання росіян компенсувати це снарядами з Північної Кореї
ні до чого не призвели, тому що немає підтвердження, що були закупки. Uh-huh. І була інформація про те, що начебто білоруси їдуть до Ірану вчитися там, як виготовляти боєприпаси і розвертати виробництво боєприпасів на території Білорусі. Це так само достатньо тривалий процес. Ми не знаємо, чи він завершиться, тому що ми бачимо, що вже іранські дрони вже вичерпалися. Вплив на Іран, аби ця країна не постачала балістичні ракети, так само ми бачимо, дає свої результати, постачання немає. Я думаю, така ситуація буде із боєприпасами. Так що я думаю, що виснаження противника в усіх ключових сегментах щодо і крилатих ракет, про які ми там частково говорили, і про боєприпаси, і бронетехніку, і авіацію, він так само відчутній, вона буде, Росія буде переходити на найбільш застарілі зразки, тобто вона все-таки матиме потенціал для ведення бойових дій. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що економічно і в цьому сенсі ця війна для росіян стає все більш виснажливою, що буде ще одним чинником послаблення противника на полі бою. Хотів лише уточнити, зараз Іран не дає безпілотники, балістичні ракети Росії? Ну, зараз ми говоримо про те, що перша поставка шахедів відбулася. Зараз ми бачимо, що в останніх ракетних загрозах ми шахедів майже вже не бачимо. І тому що раніше була там логіка Ірану, ми поставили це перед війною, там і це не мало відношення до війни. Зараз ми бачимо, що шахедів дійсно на полі бою зменшилось, і ми знаємо алгоритми боротьби з цими дронами. Вони 100% знищуються нашою ППО, в останніх пусках. А з приводу балістичних ракет підтвердження про постачання немає, значить тиск на Іран мав результат. А з приводу інших проєктів Ірану побачимо. Дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. Про ситуацію на фронті та про те, як допомагають нам західні партнери, зокрема, говорили з Сергієм Згурцем, це є військовий експерт, а також директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.